Олег, ні, це Сергій Цехоцький. Перепрошую, офіцер 59-ї морпіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вітаю вас, пане Сергію, слава Україні! Вітаю, героям слава! Цікаво від вас почути, яка ситуація на Авдіївському напрямку зараз? Значить, з вчорашнього дня вони перегрупувались і пішли знову, роблять спроби атак, але не такі масовані, як були там 10 жовтня. Намагаються маленькими групами все-таки штурмувати наші позиції. От, і дійсно там просування в деяких містах є, але при цьому ну, дуже малі, а втрати несуть великі. А хто з росіян воює на цьому напрямку? Що ви бачите? Яка їхня підготовка? Як вони виглядають? Чи справді, що вони зараз там почали рити якісь такі, ну, це не окопи, це якісь траншеї, нам про це Ігор Лапін казав. Тобто, що вони прям закопуються в землю, щоб там укріпитися і залишатись на цих позиціях? Ну, і у них спроби роблять там зберегти своє життя, якісь там комбінації надумані. От, да, така інформація є, але це не більше того, що вони робили раніше. От у них мета зараз одна. Стратегічно, ми так розуміємо, що Авдіївка для них це більше політичний момент. І, мабуть, хоча б якийсь план виконати для того, щоб закріпитися в Донецькій області по кордону Донецької області. Все. Але ж ми на місцях, ми цілодобово за цим слідкуємо. І наші плани з їхніми не співпадають. А як наші військові загалом себе почувають? Як військові, почуваються добре. Слава Богу за все, що ми маємо. Слава Богу за те, що ми... Нас не треба мотивувати, ми мотивовані. Ми всім... Ну, всі практично тут знаходимося без всяких мотивацій. Наша мотивація... Наша земля, наші рідні, могили наших предків. І це наша земля, і ми обов'язково її звільнимо. А чи є... Як би там не було нам тяжко. Так, дякуємо вам за це, насправді, за те, що стоїте. А чи є щось таке, чого ви зараз, можливо, потребуєте? В чому має бути підтримка з боку тилу для військових, які зараз от на цих бойових позиціях, які ну, дуже гарячі, направду? Ну, потребуємо завжди одне. От, чим більше у нас буде зброї, мається на увазі засобів враження ворога, тим краще. Але все в нас є. Вистачає, щоб ворог не думав, що ми чомусь там потребуємо якогось, ну, чогось не вистачає. Тобто такого нема. Є служби логістики, які завчасно про це дбають. Командири підрозділів теж про це дбають всі, щоб у них все було добре. Постійно особовий склад навчається і практично за 2 роки повномасштабного вторгнення багато чому навчилися. І свіжі люди, нові, які приходять після мобілізації, теж швидко навчаються. Ну, український народ взагалі талановитий. Тому нема за що переживати в цьому плані. А що з технікою в росіян? Як вони? Чи видно, що вони туди прислали більше техніки? От як це виглядає з їхнього боку? Ну, я скажу зараз на тому дільниці, де ми бачимо це, як від нашої бригади, участок, де ми його оберігаємо, зону нашої відповідальності. Якщо перші дні, оцих 10 жовтня, ми за ці перші 3 дні знищили більше 30 одиниць ворожої тяжкої техніки, то на сьогодні вони вже... Техніку таку масовану не кидають. От за 2 останні доби нам попався тільки один їхній Т-72, який було знищено, одну машину для розмінування. От, вбитими за 2 доби приблизно 33 особи і більше 40 поранено. Тобто в порівнянні проти 500 за перші дні цієї їхньої спроби атаки штурму взяти Авдіїв. Пане Сергію, ви були тим, хто звільняв Херсонщину, і от зараз з'явилася інформація, що наші війська закріпилися на лівому березі.
Чи можна говорити, що звільнення і лівого берега теж вже близько? Як ви гадаєте, от які ваші можуть бути прогнози? Я розумію, що ви не там, але все, що думаєте? Ми всі абсолютно, навіть де ми зараз знаходимося, мріємо про те, що ми вже вступимо в цьому році на Кримську землю. Да? Ну, але ми військові люди, і ми розуміємо субординацію, ми розуміємо, що є Генеральний штаб, є головнокомандуючий, який краще бачить і розуміє, як треба і коли поступити. Але від себе скажу, що ми обов'язково дійдемо і звільнено кожен метр, кожен сантиметр нашої землі. Все добре.